За кілька днів з вербовим гіллям віряни масово підуть до храмів. У Помаранчевій Волині богослужіння дозволені, із обмеженнями, до яких, кажуть священнослужителі, за рік уже і призвичаїлися. Кафедральний собор Святої Трійці відкриє двері для парафіян ще напередодні, в суботу. Щоб уникнути скупчень прихожан, вербу освячуватимуть цілу добу. В храмах освячені верби будуть проходити на вулиці. Коли освячення проводиться на вулиці, коли люди дотримуються дистанції, коли люди, якщо близько, то звичайно вони в масках, тоді можна сказати, що безпека буде забезпечена. Ба більше, проводитимуть і онлайн-трансляцію, як роблять це тепер і щотижня. Тож перестрахуватися і помолитися онлайн просять тих, хто має слабке здоров'я або не здужає. Схожі настанови своїм парафіянам переказують і у Свято-Покровському соборі. Вербницю і Великдень святкуватимуть з усіма карантинними пересторогами. Ми будемо святкувати, зрозуміло, враховувати те, що скаже церковна влада, держава, може, якісь будуть зміни, і будемо це враховувати, і святкування воно буде. Тим більше у нас, наскільки в кожному храмі є територія, де можна собі людей якось вистроїти. Деякі відмінності повідомили у греко-католиків. Великодні кошики освячуватимуть не щодві години, як зазвичай, а значно частіше, але групами не більше 15 душ. Ми починаємо святити Пасхи у суботу від обіда і аж неділю до обіда. За цілу добу, то може не тільки один Луцьк, а може й ковід підіжигати, і Володимир Волинський. Ми всім пересвятимо, і на всіх вистачить місця, і дистанції, і води свяченої також. Збільшать кількість і тривалість великодніх богослужінь і у Кірсі Дім Євангелія. Ми плануємо робити два святкових богослужіння недільного дня, так як ми говорили, в два потоки, для того, щоб трошки десь зрегулювати потік людей. І, звичайно, буде онлайн-трансляція. Усі священнослужителі в один голос твердять – людина досконала та розумна, тож, сподіваючись на Всевишнього, має і сама потурбуватися про себе. При найменших симптомах застуди – залишитися вдома, аби не наражати на безпеку ближнього свого. Адже головне – внутрішня віра, а не зовнішня данина традиції. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал.